неприборкана, не вгаваючи, розрослася, дощами вкрив, осінь вітряна, осінь лаюча, осінь та, яку ти згубив. Неприйнятлива, потасована, порострипана на манівцях, не піднявшись, з колін розкована, а що зірване, то не птах, неприкаяна, поспішаючи, затягає в розлад тужну, осінь зібгана, осінь знаюча, біль і солод тобі на біду, розпустелена, розкосичена, язиками тне сірих злив, осінь вулична і понищена, осінь та, яку ти надпив.